Під час зустрічі з журналістами Юрій Луценко повідомив про внутрішні розслідування Генеральної інспекції Генеральної прокуратури на Закарпатті. Результатом стало відкриття досудового розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 364, а саме зловживання владою або службовим становищем щодо керівництва Тячівської місцевої прокуратури. Йдеться про кришування грального бізнесу в місті Тячів. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів, а також на покривання незаконної вирубки лісу. Говорили на брифінгу і про незаконну вирубку лісу. За словами Юрія Луценко, Тячівська місцева прокуратура закрила 3 кримінальні провадження щодо незаконної вирубки. На вимогу Генеральної прокуратури відновити провадження ніяких слідчих дій так і не було проведено, а винні не покарані. Однак в цьому напрямку є позитивні результати. Можливо, для вас буде доброю новиною те, що буквально на цьому тижні був затриманий і буде відповідати цілий керівник обласного лісового господарства Буковини. Якщо не помиляюсь, це було 2-3 дні тому. Він також був в розробці прокуратури, там спрацювало. Коли спрацює в Закарпатті? Тоді, коли велика риба почне хапати чужих черв'яків. Поки що не хапає. Ви знаєте, інколи навіть попередження спрацьовує профілактично. Що стосується найбільш резонансних справ в краї, зокрема корупційних, то Юрій Луценко задоволений роботою органів прокуратури. Однак констатує, в Закарпатті, як і в будь-якому іншому регіоні, проблема одна й та ж. Судовий процес займає досить тривалий час і не завжди приносить бажаний результат для суспільства. На жаль, конкретних рішень судів про засудження з реальним позбавленням волі є лише десятки. І це дає мені не тільки можливість, а просто необхідність говорити. Ми мусимо активно всі разом суддями зробити все, щоб суспільство отримало сигнали про відповідальність корупціонерів. Причому, коли мені кажуть, що це ви тут розказуєте про дрібізок, про того чиновника, от почніть зверху, і знизу. Бо кожен хабар – це ракова клітина, яка з'їдає країну. Велику увагу генпрокурор приділив вже екс-керівнику військової прокуратури Ужгородського гарнізону, а нині прокурору АТО Олегу Цицяку. У присутніх була низка претензій до останнього, на які Юрій Луценко відповів: якщо новий прокурор сила, то найближчим часом не покаже бажаних результатів, буде звільнений. А всі докази щодо його можливої неправомірної діяльності генпрокурор порадив надати прокуратурі для перевірки. З Ужгорода Юрій Луценко відправився з робочим візитом до Івано-Франківська.